Коломийській районній раді вшанували героїв Небесної Сотні. 35-ту сесію розпочали пам'ятним заходом та поклали квіти до знаку Героям Небесної Сотні. Далі вітали тих, хто за сумлінну роботу отримав подяки, грамоти та медалі. Слухали звернення, опісля працювали над порядком денним засідання. На небі хмари розійдіться, весна іще не почалася. Всі на Майдані розступіться, щоб сотня в небо піднялась. Не плач і не ридай, родину, хоч біль ніколи не пройде. Пишайся, ненько Україна, найкраща сотня в небо йде. Здравствуй, тато, знов ти мені снився. Чуєш, тато? Снився ти мені, я від того навіть пробудився, такий рідний був ти в тому сні. Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров. Коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, щоб прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Це наш біль і наша гордість. Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. І що не дає має властивість стиратися, і ми бачимо, на жаль, що ті сили, які, проти яких і був цей Майдан, зараз піднімають голову, зараз більш впевнено поводять себе, на жаль, вони вже є і присутні у владі, в представницькій владі, законодавчій, в вищому органі України, Верховній Раді. І, напевне, для всіх нас було такою, таким щемлячим ударом поведінка деяких із них, які, коли Верховна Рада вшановувала пам'ять загиблих на Майдані, дехто дозволяв собі просто не вставати. Ще тим більш це неприємно для нас в тому розумінні, що ці представники є якраз депутатами тої монобільшості, яка зараз, в суті, управляє державою.